посіяли гречки менше, ніж торік. Чи очікувати подорожчання? Повернути Михайлу Головку вилучені у нього під час обшуків гроші вирішив суд. Михайло Безпалько за життя зіграв понад 200 ролей. У 2020 році був головним святим Миколаєм України. Це гречане поле належить аграрному товариству, яке вирощує цю культуру понад 20 років. Цьогоріч засіяли площу 120 гектарів, розповідає керівник господарства Сергій Якимець. Каже, це удвічі менше, ніж минулого року. Пав попит минулого року гречку, ми зерно гречки здавали в районі до 30 гривень, зараз приблизно 16-17 гривень. Ми співпрацюємо з місцевим підприємством, куди ми здаємо цю гречку, і зараз там на зберіганні ще є залишки минулорічні. А це підприємство, яке займається переробкою гречки. Вартість готового продукту залежить від закупівельної ціни на сировину, розповідає директор підприємства Володимир Діденко. Сировина довоєнна і доковідна коштувала в районі 18 тисяч за тонну в сировині. В тому році ми закуповували за тонну сировини, платили 25 тисяч 500 гривень за тонну. Вартість по сировині на той момент, як закуповувалась по 25 500, становить 36 тисяч за тонну готової продукції. Підприємець з Тернополя Петро Ландяк щороку закуповує у виробників 30 тонн гречки для продажу. Каже, порівняно з минулим роком ціни на гречку знизилися. Коли настала війна, розпочався ажіотаж, ціни зросли десь на 50%. І до кінця минулого року вона дійшла до такої космічної цифри 80, навіть по одиноких періодах була до 90 гривень. Цього року відчувається велике перевиробництво, тому що ціна падає і падає, нам вже пропонують близько по 30 гривень. Тобто ціна, якщо взяти відпускна від виробників, порівняючи з минулим роком, впала більше як у два рази. Наприклад, виробник вчора пропонував нам по 3-4 гривні за кілограм, так? І ми сформували свою ціну 37,50. Який урожай гречки цього року очікують на Тернопільщині? Та чи вистачить цього людям, ми запитали в директора департаменту агропромислового розвитку області Володимира Стахіва. На сьогоднішній день посіви гречки в області становлять 8,3 тисяч гектарів. Якщо рівняти до попереднього року, це на 2 тисячі гектарів менше. Валовий збір, навіть по прогнозних підрахунках, це буде майже 13 тисяч тонн. Для потреб області всього-навсього треба 2,5-3 тисячі тонн. Восени аналітики прогнозують ціну на гречку на тому ж рівні, що й зараз, розповів експерт аграрних ринків Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка. Посівні площі гречки порівняно з минулим роком зросли на 15% та становлять на сьогоднішній день 139,19 тисяч гектарів. В Україні найбільше вирощують гречку в Сумській області, це 12,4% від загальних площ, Хмельницький 9,5% та Чернігівський 7,6%. Попит і пропозиція даного продукту, вона стабілізувалася за останній час, як і прогнозувалася УКАБом раніше. Ціни для населення наразі становлять у нас 44 гривні 40 копійок за кілограм. Це на 53% нижче, ніж рік назад. А до війни в 21-му році, цей же період часу, ми мали таку ж саму ціну. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Повернути Михайлу Головку гроші, які вилучили під час обшуків у його квартирі, таке рішення прийняли сьогодні у апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Про це телефоном повідомив Суспільному адвокат Михайла Головка Олександр Тананакін. За його словами, апеляційна палата ВАКС винесла рішення, яким визнала незаконним вилучення коштів у підозрюваного та зобов'язала Національне антикорупційне бюро повернути їх. Адвокат не назвав суму, яку вилучили. Суспільне звернулося за коментарем до Національного антикорупційного бюро. У прес-службі НАБУ повідомили, що нададуть інформацію лише після отримання запиту. Інформаційний запит ми відправили. Нагадаємо, Михайла Головка та двох заступників голови Тернопільської обласної військової адміністрації підозрюють у вимаганні і отриманні хабара у понад 2 мільйони гривень від підприємця.
Про це йдеться на офіційних ресурсах Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Прокурор антикорупційної прокуратури Артем Стельмах розповів Суспільному, що попередньо кваліфікують цю справу за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років. Трьом підозрюваним у цій справі обрало однакову заставу 805 тисяч 200 гривень. Чоловіки її внесли та вийшли з-під варти. Зазначу, наступне засідання у справі Головка запланували на 7 серпня, розповів Олександр Тананакін. Там будуть розглядати апеляційну скаргу прокурора на відмову відсторонення Головка від посади голови Тернопільської обласної ради. Нагадаю, 17 липня ВАКС вирішив не відсторонювати Головка від посади, адже він перебуває у відпустці з 12 липня по 24 серпня. Це робочий кабінет тернопільського актора Михайла Безпалька в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Тут він готувався до виступів та відпочивав у перервах, розповідає завідувачка літературно-драматичного відділу Ірина Папуша. Тут його робоче місце. З народним артистом України В'ячеславом Хім'яком вони ділили свій тут вільний час в репетиціях, в дискусіях, в розмовах до вистави і після. На жаль, воно сьогодні без нього. На сцені театру зібралися актори, щоб хвилиною мовчання вшанувати пам'ять свого колеги. У червні Михайлові Безпальку виповнилося 85 років. У цьому театрі він працював від початку його створення, розповідає директор Борис Репка. Від нас сьогодні вночі відійшов старішина нашого театру, історія, людина, яка до останнього часу нам давала найбільше інформації про наш театр. В нього було дуже багато ролей, більше 200 ролей. Він казав, що маленьких ролей не буває, і, власне, він це доказував своїм життям. Серед улюблених ролей Михайла Безпалька – професор у виставі Гуцулка Ксеня та Святий Миколай, в образ якого він перевтілювався під час новорічно-різдвяних свят, розповідає Борис Репка. На цих кадрах з архівного відео Михайло Безпалько розповідає, найважче у його роботі – відвідувати дітей у лікарнях. Виходиш з палати, привітав дітей, роздав подарунок, виходиш і нема чим, на шитирний спирт мені дають, щоб я відійшов, стряхнувся. Це треба все перенести, і воно викладається. Але нічого, ви знаєте, я вдячний, тому що дітвора настільки для життя заряду дає, тому я щасливий чоловік, може тому і довго так живу. У 2020 році Михайло Безпалько став головним Святим Миколаєм України. Люся Давидко виконувала роль Снігурки у парі з актором. Розповідає, познайомилася з ним, коли ще була студенткою. Я так пам'ятаю ті години, коли нас випускали виставу, до першої ночі, до другої. Він приходив, студенти, там в 18-й кімнаті, буханка хліба і тюлька, ідіть перекусіть, бо ви всі тут голодні. Юрій Черненко з гумором згадує про актора. Каже, він був вимогливим до себе і до колег. Був дуже дотошний до гриму, до костюму, до образу. Він був строгий, він бурчав, дуже часто бурчав, хотів сваритися, бу-бу-бу-бу. Він не злий, а такий буркутун. Бо я його вже застав, він вже був трошечки старший. Він нас викладав грим, він дуже гарний був як педагог. Більше 60 років на одній сцені з Михайлом Безпальком грала ролі акторка Віра Самчук. Це ціла епоха нашого театру відійшла. Він був красивий, мав голос, гарний баритон і дуже органічний, він дуже талановитий актор. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Від 25 до 35 ліцеїв має бути на Тернопільщині після освітньої реформи. Про це повідомила директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. І як створити оптимальну мережу ліцеїв, обговорювали в Тернополі керівники відділів освіти і місцевих громад під час тренінгу. Його провів освітній експерт шведсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні» Олег Фасоля. Формуючи мережу закладів освіти, треба враховувати різні чинники. Власне, я сказав, це географічне розташування закладів освіти. Як же діти мають туди потрапити? Чи вони мають там проживати, чи будуть створені там для них відповідні умови?
наскільки заклад освіти має кадровий потенціал, щоб забезпечити високу результативність здобувачів освіти, наскільки заклади освіти і засновники спроможні забезпечити їх сучасною матеріально-технічною базою, бо у старшій школі без сучасної матеріально-технічної бази створити успішний освітній процес є неможливим. Начальник відділу освіти Великоберезовицької селищної ради Василь Цяль розповів, у громаді є 5 ліцеїв. Найбільше цікавить це саме формування правильної мережі ліцеїв, оскільки кожен ліцей під собою має підґрунтя, що він має бути профілізований, тобто має певні профілі вибрати і згідно цих профілів працювати. Десь є логічно те, що мережа ліцеїв має бути територіально обумовлена і щодо демографічної ситуації, і щодо тих чи інших профілів. Тобто, якщо дві громади мають спільні кордони, десь було би логічно, щоб поряд не було однопрофільних ліцеїв, тому що, відповідно, ні один, ні другий ліцей не буде мати максимально набрану кількість тих дітей, які він може набрати. Звичайно, що також питання цікавить, це є фінансування галузі освіти. Директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома розповіла, скільки часу громадам дають на створення мережі ліцеїв. У нас завершився навчальний рік з кількістю 615 закладів освіти, але хочу зазначити, що це заклади і першого, другого рівня, і першого, але так, як ми вже зазначали, майже 99% місцевих органів влади вже прийняли рішення щодо зміни назви таких закладів, тобто ми маємо як початкові школи, гімназії, і саме йде робота над створенням ліцеїв, адже з 1 вересня 2027 року ми маємо мати правильну мережу ліцеїв. З 37-річним захисником Олегом Чепчурою прощаються у селі Конюхи Козівської громади. На подвір'ї дому, де жив Олег, зібралися жителі громади. Серед них Петро Будінський. Він не раз казав, що крім інструменту по ремонтах будинків, він в руках не тримав нічого зброї, він взагалі не займався ніякою, він не був ні мисливцем, ні рибалку любив. Любив такий активний відпочинок, був життєрадісний, компанійський, веселий, звичайний, простий сільський чоловік. Спогадами про загиблого військового поділився його друг Степан Хамуза. Він все посміхався, ніколи не був сумний, він все посміхався в будь-якій ситуації, він все посміхався, веселий такий був. Чин похорону провели у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. За словами заступника голови Козівської громади Вадима Щеглова, Олег Чепчур загинув 27 липня. Олег був надзвичайно відданим і патріотичним солдатом, і зразу після його загибелі селяни організувалися і зареєстрували петицію на підтримку, щоб присвоїти йому звання героя. І буквально перші години вже було майже 1000 підписів під даною петицією. Олег Чепчур був водієм-сапером. Військовослужбовець ЗСУ загинув на Запорізькому напрямку під час артилерійського обстрілу, розповіла начальниця прослужби обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Олена Величанська. У нього залишились мати, дружина та двоє дітей. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина. Заліщицький футбольний клуб «Дністер» гратиме з Великогаївським «Агроном», а команда «Медобори» – з футбольною академією «Подоляни» з Тернополя. Такі результати жеребкування півфінальних матчів Кубку області з футболу. Півфінальні поєдинки відбудуться 9 та 16 серпня, розповів заступник голови Асоціації футболу Тернопільщини Василь Заторський. За його словами, згідно з регламентом змагань, фіналістів визначатимуть за підсумками двох зіграних матчів. Команди, які будуть переможцями за сумою двох матчів, вони зіграють фінальний матч, а за третій, четвертий фіналь не проводиться такий матч. Просто команди вибувають на стадії, дві команди на стадії півфіналу. В цьому році було 13 команд, хоч ви знаєте, що в нас в загальному це досить велика кількість, бо коли зазвичай був сліпий жереб, то команди з нижчої ліг не дуже активно включалися, бо шляхом жеребу попадають чи на Агрон, чи на Медобори. Вони розуміють, що за сумою двох матчів їм важко боротися і, відповідно, не хочуть витрачати там сили, енергію, кошти на такі матчі. Цього року ми трошки пробували навпаки, щоб без вищої ліги, тому трошки була активність з команд нижчих ліг. Василь Заторський розповів, дату і місце проведення фінального матчу ще не визначили. За його словами, Кубок області з футболу на Тернопільщині розігрують більше 30 років. Торік такі змагання не проводили через повномасштабну війну в Україні.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.